Доброго мирного дня вам. Лихоманка вудок. А я в анонсі її не бачив. Лихоманку вудок. Лихоманка перлин також. Було воно в анонсі? Не було. Сьогодні в нас легендарна. А чому назва така? У нас вже десь є така назва. Або однакові риби плавають в різних кутках світу. Скільки там просять за легендарну? 350 гривень. Нагадую знову ж таки власникам гри. 350 гривень заробляє українець в день. Наскільки ви, власники гри, безсовісні, жадібні? Українець повинен заробити в день 350 гривень і віддати вам за вашу легендарну. Нагадаю, ми вам покажемо факт, а не 350 гривень. Як там цікаво в події, можна дістатися до легендарної. Або потрібно обертати колесо. Дороге в мене колесо, але джекпот 6,5 сьогодні. Перлин. Це нас знову на ліцензії розводять. На ліцензії. Хто наскільки купа всього. Виклик не можу виграти взагалі. Вчора спеціально і так виклик і не закрив. Добре, подію закрив спеціально основну, але виклик так і не взяв. Такі монстри. З такими монстрами. 350 рівень, 400 рівень. Нереально в них виграти. Так, подивитися основну подію. Вибачаюсь, всяке гавкає. Основна подія, де легендарна? Легендарна дуже далеко. Дуже далеко. Часу у мене немає. Якісь сачки сьогодні нам дають. Коли вже будуть золоті унітази в нас тут? Чого вже тільки не було. І жабуриння різне, і сачки. Ну, завдання, здається, звичайні. Рейтинг. Така медалька. Вже щось подібне таке було. Нема часу у мене втрачати вашого часу, тим паче на пошук. Мандрівка пригода. В нас і звичайно сьогодні. Це в нас подорож нова з'явилася. Подорож. Легенда. Випийте води, улов вихідного дня, а це що таке? Рибний квиток, а це з новою звичайною. Хороші нагороди, але це не нам, звичайним гравцям. Вудка. Так, вудки
Що по вудкам? Нагадаю, це супер обмін, тому потрібно обмінювати. 150 перлин ми втрачаємо на цій події, потрібно це робити. Показую, що тут знаходиться тим гравцям, хто не знає. Якщо у вас є вудки, то ви спокійно лихоманку вудок закриєте. До цього ця лихоманка відносно легка була, ну умовно легка. Зараз, можливо, щось змінили. Але до цього лихоманку якось давали закривати. Надіюся, там далі також десь буде. Що це за крокодил? Десь буде. Ну що, спробую. А то що ще таке? Там десь легендарно нам будуть давати. Бінго. Нам за щось бінго дають. В магазині купувати бінго потрібно. Чому відразу в магазин нас послали? Або то нас послали на уй, як там кажуть. Дехто. Ну що? По 50 то, мабуть, взагалі космос. Да, то жесть. Спробувати 250. Легендарна випала. Поки я вмикав, випала легендарна. Це ж треба таке везіння. Але тим, хто не розбирається в грі, не раджу так крутити колесо, як я кручу. Це дуже великий ризик. Хто цього не робив, знайте, можна зливати тисячами перлини, і так легендарна і не впаде. Тому цю справу потрібно робити дуже-дуже сильно обережно. Ліцензія не дуже велика впала. Що у нас тут? Човник. Така собі справа. Тут щось відкрилося. Це за приманку прийшло. Нам дають нагороди за приманки. Спеціально прийшла. 78 приманок потрібно. Власники гри, ви ібануті на всю голову нелюди. 78 приманок. А ні, 86, даже не 78, 86. Перше місце. Буде жесть, якщо вони мені, як і вчора, не дадуть сьогодні узяти навіть перше місце. Буде жесть. Хочу озвучити таку інформацію. Я повинен це озвучити на всю аудиторію, бо воно так нова риба. Бо воно так не дуже сильно кидається в очі,
та вуха. Але така халепа, такі справи. В нас в Україні більша половина доби світла немає. В моєму місті немає світла 12 плюс годин. В інших містах не знаю, які справи, але гадаю, не менше, і не знаю, які у вас графіки. У нас сьогодні КП-11, розумію, в кого немає світла, до вас претензій не маю абсолютно. В кого є світло, звертаюся до своїх гравців, до гравців нашого клану. Намагайтеся гачки набивати. Світло у нас є тільки в одних. Як казав Кузьма, царство йому небесне, от тієї пиздоти, яка сидить у владі. От тих штопаних гандонів. Тільки в тих є світло. Також цю інформацію озвучую гравцям, які дивляться мене з країни-агресора. Щоб також ви володіли інформацією. Я записую відео, воно наче все нормально. У мене нема ніяких перебоїв, знімаю, викладаю, але насправді дуже великі проблеми. Грати, знімати то таке, а ось людям жити без світла то дуже погано. Можливо, не мав права озвучувати це, але я вважаю це за потрібне і не можу не озвучити. Як завжди, повторюю свою головну тезу. Всім хорошим людям бажаю всього тільки хорошого. Також вашим сім'ям. Нехай у вас все буде гаразд, але тільки хорошим людям. Негативним людям, нелюдям, які творять цей морок, який відбувається на нашій планеті. Бажаю тільки всього найгіршого. 92. А що це таке? 84. У мене вудки немає. Як шкода. Зрізало 8К. 8К зрізало. Було б чудово, якщо б рідна вудка була. Мандрівка пригода. Це там, де в нас нова звичайна. До сих пір не дістав до легендарної. Ось так мати вже одну легендарну приманку і до сих пір не дістатися в події до... Ну і що це за... У і Та. Що вони вже змінили? Невже в квесті можна було забрати все? Невже там можна було забрати все? Потрібно відкривати все, бо далі буде закрито.
Це в нас, так розумію, головні нагороди. Головні нагороди і яйця. Ні, це не головні нагороди. Головні нагороди ось тут. Головні нагороди і головні яйця. А це що, знову поєдинок нам з героями потрібно буде грати. Жетони супер дають. У мене з жетонами халепа. На приманку нам дають десь. Що тут? Отримати приманку. Між іншим не бачу. Слухайте, приманок. Де були приманки в минулому квесті? А зараз будуть приманки? 40. Гадаю, цей прохід не потрібно відкривати. У мене підозра, цей прохід можна з іншого боку просто до нього дійти. В нас минулі рази таки було, тому, гадаю, не використовувати ті сачки можна на той прохід. Але то в мене тільки підозра. Не впевнений. Це буде видно вже в кінці того шляху, якщо доберуся туди. Плавав, обирав. Нагороди краще. Воно, мабуть, все підряд потрібно відкривати. Все, здається, відкрив. І навіть не перший. Мої вітання. Так, я знаю за електропостачання, тому це вже озвучив. Бажаю всім, нехай у вас буде світло і буде все нормально. Немає вудки, не падає мені вудка. Хоча б прокачав. Який цікавий собачка. Ця вудка у нас на нову повинна бути. Добре дають нам вудку на цю приманку, яка в подорожі стоїть. Я її ніколи не качаю, ту вудку, але в цілому дуже добре, що вудку дають саме на ці приманки з подорожі. До сих пір не доліз до де тут битва. Стосовно світла також. У моєму місті вимикають світло 12 плюс годин вимикали до сьогодні. Вимикають і по 7 годин підряд.
Але в цілому виходить десь 12,5-13 годин на добу. В моєму селі, там де я народився, графік діяв десь 2 через 2. Це якась більш стабільність. Потім графік зробили 2 години через годину вже. На даний момент взагалі хаотично світло, абсолютно хаотично вмикається, вимикається в селі. І наскільки знаю ситуацію в цілому, то в містах ще якось подачу електропостачання дають більш-менш, а в селах взагалі може відбуватися 83. Непевні справи з світлом. Елітно. Так як села менш бунтівні, тому з сел більше знущаються. В містах ще якось. Але і в місті також. Особливо з дітьми, з малими дітьми, то взагалі. Відсутність електропостачання. Тут доросла людина якось вночі, коли немає світла, хоча звикаємо до всього, але все одно такі непевні відчуття в повній темряві бути. Не падають мені вудки. Не впалиш мені легендарні. Не хочуть. Скоро вже заберу того собачку, а до сих пір немає вудки. Що таке вже? Не було проблем і пішли вудки. Проблеми. Як показує ситуація, в битвах без вудки абсолютно нема що робити. Остання наша нова, епічна. Як мені сьогодні з колесом тільки пощастило. Це вперше так. Натиснув і випала приманка. Чув за такі історії декілька-багато разів, коли ви розказуєте, один раз натиснув і відразу і загадкові, і легендарні. У мене такого ще не було. Зливав завжди хто зна скільки тих перлин, і при загадкових 94. Ще й на той момент, коли крутив, колесо відволікся. А можливо воно одне іншому посприяло. Потрібно постійно так натискати колесо і кудись відвертатися.
Потім повернувся і бац, тобі там 100 приманок впало, 100 легендарних. Що це за монстр? А от вам і та ситуація, за яку я вам казав. 250 рівень, 200, який мене там, 270, і от граєш в битвах, у викликах з такими ось гравцями. Тільки перетнув 250 рівень і такі справи. Це той, хто не знає. Ті, хто не знає, хто запитує, а що там після 250 рівня. А те, що вам здається до 250 рівня тяжко грати, то насправді не є взагалі тяжко грати. Все тяжко грати починається після 250 рівня. І от якраз після 250 рівня ти себе відчуваєш абсолютно нікчемним гравцем. І хочеться не тільки видалити гру, але й розбити телефон в той же час. Часто згадую випадки, коли 2-3 роки тому гравці казали, все, видаляємо гру, тому що неможливо грати. 2-3 роки тому неможливо було грати. А зараз тоді як взагалі? Тоді гравці казали, досягаєш там якогось рівня 200+, все, гра стає абсолютно нікчемна, абсолютно. Що нам зараз тоді казати? Порівняно 2-3 роки тому. То жах. А власники гри все ніяк не жируться, не нажируться все ніяк, щоб ви вдавилися. Невже ви не розумієте, що гра стає все гіршою і гіршою саме від вашого ставлення до гри і до того, як ви ведете свою політику? Мені здається, це пряма залежність. Якщо ви по-свинськи, по-скотськи так відноситеся до гравців, тому і, звісно, гра буде все більше, все гіршою і гіршою. На тиждень 5-6 нових приманок. На що це ви мені дали взяти перше місце? Ось як коли зустрічаєш рівних собі по силі гравців, і можна виграти битву. А коли зустрічається цікавий гравець 350 плюс 400 плюс рівня, там взагалі нема що робити. — 92. За що і кажу, 340 плюс рівень. Хоча зараз знаходяться всі на однакових умовах, так як нова легендарна, але все одно оці рівні космічні, з ними тягатися, тому що, знаєш, там 100% цікаві гравці знаходяться. І чемпіонат так само.
Жодного ще разу не виграв чемпіонат після того, як перетнув 250 рівень. Абсолютно неможливо. 100% підбирається так чемпіонат, коли на першому місці знаходиться цікавий гравець. 100% завжди так. Цікавий гравець, якого взагалі неможливо обійти. Якщо ти сам недонатний гравець, то цього цікавого гравця абсолютно неможливо обійти. От приклад минулий чемпіонат. І так в кожному чемпіонаті завжди зустрічається, підбирається, і це ж власники гри так підбирають. Завжди зустрічається один цікавий. От різниця. В мене спеціально такі показники має. В нього спеціально на 20к більше, ніж в мене. Це 100% цікавий гравець. Без варіантів навіть. І гра так підлаштовує, чемпіонат не можна виграти. Підбирають власники гри таких гравців тобі, що обов'язково він буде цікавий і він займе як в чемпіонаті, так і у викликах. Добре, перша частина, кінець.